Ще рік тому 72% ринку смартфонів належали пристроям Nokia з операційною системою Symbian. Нині ж компанії належить лише 37% ринку. Її витісняє продукція Apple та Samsung. Змінити ситуацію збираються завдяки новому пристрою Nokia Lumia, продажі якого в Україні стартують в четвер. Це перший смартфон з операційною системою Windows Phone від компанії Microsoft. Наша співпраця з Microsoft унікальна і дуже важлива для нас. Ми переконані, що разом ми створили дуже конкурентну спроможну пропозицію для покупців. Насправді серія Nokia Lumia – це не лише супердорогі смартфони. Будуть і дешевші моделі, які багато покупців в Україні зможуть придбати. Конкурувати з Apple і Samsung компанія Nokia планує, як і раніше, ціною. Проте українці не відчують суттєвої різниці. В Україні будуть продаватися два пристрої. Модель 800 буде коштувати приблизно 5 тисяч гривень, а модель 710 – приблизно 2,5 тисячі гривень. Поява на смартфонах Nokia системи від Microsoft не означає, що власна операційка Symbian назавжди зникне з пристроїв фінської компанії. Nokia планує встановити її на свою революційну новинку, яка існує на рівні концепту. Ерік Бертман стверджує, цю операційну систему продовжать активно розвивати. Ми продовжимо підтримувати Symbian до 2016 року. Якщо ви слідкували за світовим мобільним конгресом, там Nokia представила свій новий смартфон з 40-мегапіксельною камерою, на якій встановлено Symbian. І це дуже великий прогрес для Symbian. Завдяки співпраці з Microsoft фінський мобільний гігант збирається перетворитися з лідера бюджетних смартфонів на виробника дорогих пристроїв. У перспективі – випуск власного планшетного комп'ютера, на якому теж працюватиме Windows Phone. Лесь Димань, Ігор Демідов, новини телеканал «Бізнес».